Це подвір'я Мишковецької загальноосвітньої школи. На фасаді навчального закладу відкрили меморіальну дошку місцевому уродженцю Богдану Бастюку. І укроплення водою цією свяченою ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Письменниця Тетяна Дігай пригадує, як у 2007 році познайомилася з Богданом Бастюком. Коли я кандидатувала в спілку, головою був Богдан Іванович, і який дуже долучився і вельми мені допоміг. І мені, вважаю, в житті дуже поталанило, що я знала цього прекрасного письменника, делікатну, толерантну людину, уважного шефа. Володимир Кравчук каже, що знайомий з Богданом Бастюком понад 40 років. Я завжди маю світлий спомін про Богдана Івановича. Ще в цьому плані, що в нас вийшла спільна аудіокасета. Називається вона «На цій землі». Виконавець і композитор Юрій Бірковий. Сторона А – Богдан Бастюк, сторона Б – Володимир Кравчук. Це ми маємо по 12 пісень. Вже зараз є диски, флешки, а це ми бережемо як пам'ять. У школі з 2015 року діє музей Богдана Бастюка, повідомила його дочка Ірина Звір, яка працює вчителькою української мови і літератури в цьому навчальному закладі. Напевне, улюбленою світлиною є навіть не одна, а ті стародавні світлини, які свідчать про зв'язок поколінь. Це родина прадіда Івана з численними родичами, це наша родина, ми маленькі, брат Іван. Я, батько, мати, мама Ольга, тут вже в старшому віці він з сестрою Богдан Іванович, з внуком Романом і з батьками своїми почиває. Після відкриття дошки в актовій залі навчального закладу провели літературно-мистецьку зустріч, присвячену Богдану Бастюку. Його дочка Ірина Звір поділилася спогадами про батька. Випасаючи корову разом зі своїм дідом Петром, говорячи буваєщини, казки, він пізнавав життя. За останні 3 роки на Тернопільщині встановили 10 меморіальних дошок письменникам, повідомив голова Тернопільської обласної організації Національної спілки письменників України Олександр Смик. Ми, перш за все, їдемо в ті школи для того, щоб вони навчали, перш за все, не тільки позашкільну програму, як кажуть наші освітяни, а перш за все, якщо це меморіальна таблиця Бастюка, то кожен учень в цій школі має його знати вірш. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.